А ви знали, що у Photoshop тепер можна обирати між кількома нейромережами прямо під час редагування, і не треба нічого відкривати окремо, усе всередині програми. Adobe серйозно прокачали Photoshop Beta. Тепер у функції Generative Fill можна підключати одразу кілька моделей штучного інтелекту: Google Gemini 2.5, Flux 101, контекст від Black Forest Labs і власну модель Firefly від Adobe. Що це нам дає? Наприклад, хочете стильну графіку, вмикаєте Gemini. Потрібно щось максимально реалістичне і логічно продумане, обираєте Flux. А коли йдеться про безпечні для комерційного використання картинки, тоді Firefly – ідеальний варіант. І знаєте, що круто? Ви просто вводите текстовий запит, отримуєте зображення, а далі редагуєте, як у звичайному фотошопі, шари, маски, корекції, все працює. Ніяких стрибків між додатками. Особисто мене це вражає, бо це не просто фішка, це вже реально спрощує творчість. Плакати, банери, прототипи продуктів – усе можна зібрати швидше і точніше. Було б цікаво дізнатись, яку модель ви б використали першою. Вами був згенерований аватар Анни.